Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо міряти два образи. Перший комплект дуже універсальний. Дивись. Ця сукня із легкої тканини, вона одночасно і зручна, і елегантна. Її можна одягати і вдома, і на вихід. Ідеально. Відкриті плечі та сексуальні. Треба поміряти? Звісно. Кросівки на платформі зроблять її ніжки стрункішими. Для мене, звісно, непривична була обув. Вона була красивого цвіту. Мені подобався переход. Полосатий на подошві. Женю? Да. Давай дивитися. Мені дуже подобається. Я її ніколи раніше такої не бачив. Але для того, щоб зробити трохи жіночніше, можна просто взяти цей пасок і зав'язати його на талі. Приспустити плечі. З відкритими плечами мені більше подобається, ніж з закритими. Така собі принцеса. Ці сережки у вигляді окремих елементів ланцюжка додають образу Жені стилю та довершеності. Так мені ще більше подобається. Клас. Впевнений, що в такому образі тобі буде дуже зручно займатися хатніми справами. І при цьому ти будеш мати абсолютно привабливий зовнішній вигляд. Хотілося б її бачити кожен день такою. Ти постійно щось смачненьке готуєш, тобто торти, так? Угу. Для того, щоб ти, коли повезеш там, я не знаю, замовлення, мала такий дуже привабливий зовнішній вигляд, на тебе чекає ще другий комплект. Трохи романтики тут є, угу. Навіть трохи кантрі є. Легку шовкову сукню я поєднав з вельветовим пудровим піджаком. Взуття обрав навмисно, без підборів, щоб Євгенія себе відчувала зручно і на прогулянці, і за кермом. Сказати чесно, цвіти я дуже сильно люблю. Я ніколи не носила вельвет. Тобто у тебе є сумніви, так? Так. Да. Як там мені казалось, це не для мене. Як тобі в другий комплект? Я ще поки не знаю. Давай подивимось. Я даже не ожидала. Я совсем другая. Да, оно мне сидит, все хорошо выглядит. Можно было вместо платья шортики одеть с сердечками. Было бы тоже неплохо. Мне нравится. Оно какое-то творческое. В таком образе ты будешь дуже легко вирішувати свои справы, сприйматися дуже молодою, угу. Свіжою. Согласна. В такому взутті тобі буде зручно керувати автомобілем. И бегать за детьми я могу в них. Я не ожидала, что будет красиво смотреться обувь на ногах. С носками, конечно, я вообще улетела. Вообще не воспринимала себя в таком контексте. Такая обувь, такое платьице. Напоминает королеву бензоколонки. Цей образ вдало підкреслить перчинку в характере Евгении.